чи дотримуєтеся ви Великого посту? Ні, я особисто ні. І я особисто ні. Не дотримуємося. А чому? Дуже любимо м'ясо. Не любимо куховарити. А там потрібно щось таке готувати, то це не наш варіант. Ми на всю родину, а чоловіків треба кормити м'ясом, щоб вони були добрі, лагідні, дарували нам подарунки на 8 березня. Тому ми їх задобрюємо. Надо вообще было держаться, а я что-то не держусь. Потому что у меня накуплены продукты были, и мне жалко, чтобы они не это. Как кончится, уже, наверное, сегодня, да, потом уже буду стараться. Это же для здоровья. А здоровье – это самое главное. Поэтому надо держаться просто. И будете дотримываться, да? Попробую, потому что это здоровье. Наш, все очищается, все сосуды, все это. Это замечательно. Що? Надо. Що будете готувати? Не думали ще? Надо салати, звісно, рибний там надо, супи там, ну, в общем, такое постненьке. Борщ теж надо, тільки не жирний, тому що там всі, як говориться, всі фрукти і овочі, і все, воно дуже полезне для нас. А жити треба, щоб бути здоровим, треба придержуватися. Я согласна. Наше це дуже. Надо і надо. Ви дотримуєтеся посту? Не зовсім. Не зовсім. Перший тиждень, другий, останній ще так, а так? Я пробачаюсь. Був, тільки приїхав із Западної України, туди, і там різниця між нашою концесією, там дуже велика. Батюшка говорить, до 14 років можете не пустуватися добровільно, після 60 років теж добровільно. Хочете, якщо у вас є здоров'я, можете пустуватися, якщо ні, значить не пустуватися. І така була. А ви особисто дотримуєтесь посту? Ну так, не зовсім, але так. Для пенсіонерів завжди піст. Для пенсіонерів, так, це точно піст. Якщо ви... Не дуже то розгонися на сьогоднішній день на такі самі страви. Стараємося. Завжди ми їмо, а м'ясо їмо. Да, так що. А от чому дотримуєте, як будете дотримуватись, да? Чому це для вас важливо, на вашу думку? Понимаєте, замітно, що з возрастом, коли возраст, травлення вже трошечки не те, треба трошки органічувати у таких жорстких стравах себе. Саме, ну, я, собственно, трошки восточними практиками займаюся, тому трошки додержуюся того. Тобто і для здоров'я це корисно, так? Так, так. Якщо чрезмірно набуваєте своє, то сильно негарно виходить. От, а так нормально буде, якщо будете додержуватись. Ну, я не маю, що по посту, тому що піст – це таке поняття дуже розтяжиме, не зовсім. Одні розуміють його зовсім по одному, другі по другому. Ну, і в церкву, можливо, ходити в цей період частіше, чи ні? Ну, я хожу нерегулярно, але хожу. Буває так саме. Якщо чувствую потребу, що треба, я йду. Якщо рішив багато. Кожну неділю. Ну, неділю хожу. Неділю хожу, не пропускаю. Стараюсь не пропускати сьогодні. Чи дотримуєтеся посту зараз після? Тяжело. Но я считаю, для меня самое главное, что пост должен быть в душе, делать правильные поступки и, как говорится, не в еде дело, а в душе, чтобы чистая была душа. И, ну, считаю, правильно воспитывать детей, молюсь, когда смогу там дома. И я считаю, что главное, чтобы в душе было все хорошо, чтобы в душе была весна. Щоб правильно, я повторилася, говорю, поступки делать і добро нести своїм близьким і чужим. А Бог все видить. І прощати своїм близьким, уміти прощати і чувствовать свою вину. І я думаю, що це все зверху видно, і воно потім воздастся все. Пост – це так, по мірі можливості, тому що потрібно теж питатися.
не будешь питаться, тоже и коньки отбросишь. Поэтому по мере возможности, да, стараюсь жирную пищу не кушать.